Та ситуація, яка видажила ще з цим, Новак був у нас такий польський, який працював на дорогах наших. Я, ну, може, не так по правній мові, як то там було, але мені ще так видає, що дуже поляків є оце те розходжі. І побачте, працював, пенчлад, було все окей. Не вім, чи вижучили його з праці, чи сам зрегнував з тієї праці і вручив до Польщі, і одразу його злопали за схемати корупційні, за то пеньонзи, які він там заробив через корупційні схемати. І то є такий ясний приклад того, як у нас все діяло зараз. Ністети, мені так видає, що корупція є всюди. Трохи менше, трохи мені, але вона була, бенже, була, є і бенже. То залежить, в яких розмірах то є. Ністети, у нас, якщо хтось займує якесь становисько жандове, то не чує ще каранніш за такі схемати. І якщо, наприклад, щось він робить, було б добре, щоб то робили для людей, щоб проєкт, який там впроваджаєм за то платцем пеньонзи, щоб був такий, щоб було комфортно для людей. А не естети робимо так, щоб, ну, то виглядає як звикле, щось якомусь дупе. І ти бачиш, що то не буде довго, як то, джалач, вкрутці, то буде зепсуте і ніхто не направі. І таким, як повім вам щиро, в такій же чистощі мішками, і то залежить, з якої сторони бачиш. З однієї сторони, то добре, то зле, завжди щось попердальоне робимо. А з іншої сторони, о, може швидко заробиш пеньонзи. І то залежить, з якої бачиш сторони. І мусить чоловік, який там на таким становиську є, мусить чуючи каранніш за безправне якісь схемати. Наприклад, коли українець приїжджає до Польщі і хоче там отворити власний бізнес, має на то пеньонзи або заробив на то вже в Польщі, і він ходить по тим жондах, щоб отворити фірми, щоб залатвити документи, щоб отримати документи на отварче того бізнесу. І то буде якось по приписах, по правку, буде швидко, ну як мусить то бути. І без ніяких там проблем. Треба, зробилиш, досталиш і тіле. А у нас, щоб отворити бізнес, треба ходити, кожний, вправі кожний буде хотіти за своїм, там, за той, за свій документ, за свій підпис, я не знаю, як то буде, підпис, сигнатур, або як там це по-польську, буде хотіти, не знаю, пари гривень, пари доларів. Наприклад, один мій знайомий тут, хотів отворити, ну, звикли такий кебаб. І за що то робиш, за що збереш документи, і коли застало там два або три документи останніх, йому повідомили, що мусиш заплатити за отворення того бізнесу, щоб не було у тебе проблем, 5000 доларів. Він повів, курде, скунт я маю таке пеньонзи? Ма тільки пеньонзи, щоб то отворити, і трохи пеньонзи, щоб, ну, мати безпеченство на якийсь термін часу на розвій того всього. І в кінці що? Не вдалося йому отворити, бо не мали 5000 доларів, щоб, ну, лапувки, щоб дати, щоб отворити, щоб достати ще останні документи для отворення того бізнесу. І я мислю, щоб малий або середній бізнес розвіявся, була конкуренція, не мусить бути таких проблем з отворенням того бізнесу. Якщо чоловік хоче і мами приписи, або правку,
І він робить все, як є в тих приписах або поправку, в правках, то для чого не отвожиш? І якщо йому пуйде до бенже господарка, він цей бенже пеньонзе, але ністети, кожен на своїм становіську хоче якнайшибчий заробіч, якнайвінце. І для того завжди бенже якісь проблеми, бенде якісь проблеми з тим. Але я не нажекам. Відзе багато дуже плюсів, які маємо тут. Єстем ж призвичайоний до того. Розумім, що потім життя у нас, ну, хочемо вижити. І я в'єм, напевно, що вкрутце тен систем ще зміні. Бо дуже речі юж отходзом. І люди, які починають виїжджати ще на захід, вони відзом, що ще діє там, і коли вони вратаємо, вони юж не можуть жити в тем системі, вони юж мислюють іначе, бачать на те речі іначе, і потроху то все зміняється з тим ще згадзом, але потрібно часу, дуже часу, щоб то змінити. По-друге, треба пеньонзе, щоб змінити цей систем, і щоб хтось у владзі впровадзав зміни, хочав змінити. Бо, наприклад, я, як я відзе, що той, хто вже давно сидить на цих схематах, то не хоче змінити. Для чого? Він і так добре ще чує, добре заробляє, добре жиє. Для чого йому це змінити? І мені так видає, що то є така ментальність чоловіка. І мені так видає, що вкрутце наша ментальність зміни. Потрібно трохи часу на то. Побачимо, як то буде. Але я вім, що то буде. Наприклад, з моєго позьому, я мешкам сам. Мам власне мешкання. Не мам родини. Так? Так. І заробляю, ну, наприклад, там $600 в місяць. Мені того пеньонзе, направду, так вистачає на практичне всього. Так, то буде не люксус, але, ну, вистачає так. І коли я, наприклад, ну, мислю, що, ну, може поїхати вже до Польщі на сталий якийсь там виїзд, бо вже трохи розумію той язик польський, можу мовити. І коли починаємо лічити, то розуміємо, що треба там винайняти мешкання, якось залатвіть проблем з документами, щоб там якось зостати ще. І не забарзо дуже ти там будеш заробляв, як мені ще так видає. Що ти о тим мислиш? Напиш в коментарях.